це чудотворна ікона Божої Матері, яка має назву Всецариця. Одна з найвідоміших у світі. Точніше, одна з двох копій, що наразі зберігаються в Україні. У Покровському монастирі в Харкові та храмі на честь Почаївської ікони Божої Матері в Ужгороді. Унікальна ікона тим, що зцілює від смертельних хвороб. Ви самі розумієте, що таке рак, що таке опухоль. Самі розумієте, що це незлічимі болезні, це біч цього часу. І ця ікона ще притягує тим, що вона інтересна і по іконографії. Вона допомагає і захищає. В сучасний час ви знаєте, що таке є ворожба, що таке є всякі такі білі, чорні магії, всякі порчі і все остальне, що виходить від диявола, від окультистів. І от люди, чесно кажучи, і знаходячися наш храм біля лікарні центральної Ужгородської клінічної, люди душою почувствували, що їм цей образ потрібно. Настоятель храму розповів нам про численні випадки зцілень від раку, що сталися після молитви перед Всецарицею. Щоправда, не всі люди дозволили афішувати їх історії, проте кілька загальновідомі. Прийшов чоловік із онкології, з Чехії. Був тільки один дежурний і читальниця неусупної псалтерії. Він прийшов до ікони, можливо, це було один, а може й два рази. Один раз прийшов до неї, поцілувавши, помолившися, тропарі, кондакт і молитву, як це зазвичай є, біля кожної ікони, яку чистуються в єпархії або в храмах. Потім прийшов, що він другий раз, вже сказав друге, що я біля цієї ікони і зцілився. У мене була назріваюча четверта ступінь раку. І він не в наших лікарів, а в Чехії засвідчив це, прийшов здати аналізи, тому що готовився вже щось на саме страшне, ви розумієте, про що я говорю. Вони ми сказали, ви де були, ви де лікувалися, у вас нічого нема. Низку відгуків навіть показали нам у спеціальній книзі. Люди з подяками залишили свої розповіді про зцілення. Ось одна з них. Мама прийшла до мене, і в неї дочка захворіла раком. І вона каже, батюшка, що мені робити? Масло мені дайте від ікони, що мені робити, якісь молитви. Ну, є акафіст, який можна благословити 40 днів, є практика 40 днів читати день у день акафісту. Бог, як кажуть, небо, Богородиця, обов'язково відкликнеться. Та дітка, от читайте неусипну псалтир із людьми на пару, бо треба нам людей, щоб читали читальники. Заодно буде вам і послушання. Бо за рік, читавши, вона потім сказала, ну, так акуратно, не сразу так, батько, у мене чудо, а так акуратно. Та й мені, каже, Божа мати, зробили. У мене дочка і зцілилася. Варто додати, оригінал ікони знаходиться в монастирі Ватопет на горі Афон у Греції. Ужгородському православному храму її подарували ченці Свято-Пантелеймонівського монастиря 5 років тому. Ця ікона має благословіння і печать цього великого монастиря, в якому знаходиться частинка або навіть сам пояс Божої Матері. Ви знаєте, що це дуже велика святиня. Матір Ісуса Христа вона носила в себе на грудях цей пояс. Вона його сама чи шила, чи зробила. І воно храниться в цьому монастирі, ця святиня. І ми, поїхавши туди, значить, приобрели, бо ця ікона і написана, і бачите, обвита в ризу, об'їздивши около 80 кілометрів по монастирям, яких є чесність 20, приїхали в місто Ужгород з почестями, з колокольним дзвоном. 80 кілометрів і 20 монастирів об'їздили, аби отримати благословення. Аж тоді привезли ікону в Ужгород з почестями і колокольними дзвонами. Це дійсно тайна, і про яку, навірно, кроме, можливо, дуже мені близьких людей, ніхто не знає. Один є іконописець, я не буду відкривати його ім'я, нехай це буде тайна. Він являвся чадом одного великого афонського монаха, старця, який вже помер, на жаль, в Америці, який построїв 19 монастирів. Це архімандрит Єфрем Аризонський, так званий Філофейський. І він являвся його духовним сином, послушником. То, якби маючи такий дар духовного провідіння, він каже до мене, побачиш, вона буде у вас чудотворна.
Коштовні прикраси на іконі – це дари від людей, які, крім своєї віри і серця, у такий спосіб віддячували за зцілення, як духовне, так і фізичне. Це древня християнська традиція з часів князя Володимира, який хрестив Святу Русь, каже протоієрей Василій Алексій. А також вірники залишають записочки з таємними бажаннями. Це теж грецька традиція. Їх раз на тиждень священик читає в Акафисті. Крім чудотворної ікони Всецариці, у храмі кілька ікон, які періодично мироточать. Мова про таких святителей, як Ніколай, Спірідон, Божа Матір Афонська та інші. На Осипну псалтир ходжу раз в неділю. О, буває, ну як виходить. І, відповідно, з батюшкою общаюся, з прихожанами цього храму. Мені цей храм дуже подобається, і люди, які тут. І батюшка такий в нас золотий, що такого батюшка, певно, нема ніде. І ікони, Всецариця, ікона, яка дуже і зціляє і від ракових болезнів, і до всіх болезнів, хто до неї з вірою звертається. У батюшки там є записані ці чудеса, які люди зцілилися, я всі їх не знаю. Так що, ну, все по вірі нам дається. У храмі читають не всепущий псалтир за здоров'я та упокоєння, а також за воїнів, які борються з окупантами в зоні бойових дій. Тут також діє недільна школа для дітей «Образок», сестринство на честь преподобного Нектарія Егінського, протиабортний проєкт «Я хочу жити». Боремося із протиабортами і збираємо продукт, памперс. Можемо допомогти мамам, які, щоб не робили аборт. Далі є псалтир. В основному я займаюся організацією псалтирі, яка читається вже 5-й рік без перестанку, день і ніч. Люди приходять, складаю графік, які читають з ранку до обіду, з обіду до вечора і на ніч. Так приходять і міняємося. Це є сильна молитва до Бога, які в цій молитві люди вималюють свій рід, спасають свої душі і можуть вимолити не тільки свою сім'ю, а й весь рід. Допомагають тут, чим можуть, і переселенцям. Наразі всі проєкти спрямовані на волонтерську допомогу та підтримку постраждалих від війни, а також відправлення гуманітарних вантажів у зону бойових дій. У цій молитві і допомагаємо, люди приходять, ми їм допомагаємо, є в нас допомога і по одягу, і по продуктах, засоби гігієни, складаємо їм. І можемо і покормити чаю їм тут, напоїти їх чаєм. Кашу зварити, стараємося так допомогти, чим можемо, і одягнути, і молитовно підтримати духовно, щоб приходили і молилися, і вони, що в нашому храмі молитва теплиться, як день і ніч, і в будь-який час вони можуть прийти і отримати допомогу. Варто додати, храм на честь Почаївської ікони Божої Матері в Ужгороді на вулиці Грибоєдова, 24, відкритий цілодобово.